Я вдячний Господу за хліб і за пшениці стиглий сніп, за літнє сонячне тепло і за водички джерело, за щедрий дощик і сніжок, за срібний місяця ріжок, за зорі ясні в небесах, рум'яні яблука в садах. Я щиро Господа хвалю за любу мамочку мою, за тата і усю сім'ю, і також щиро дякую. І за бабусю, і дідусі, моїх сестричок і братів, я все ще завжди не все перелічила. За що дякувати я хотіла? Очки, вушки і вуста, Сину Божого Христа. Ісуса славлю за любов, за те, що Він небес прийшов, щоб простити людям гріх, за те, що смерть Він переміг. Із моєї дружи, ти ставай, своє подяку начинай. І хай лунає без кінця хвала для Господа Отця.